Влітку 1941 року Марії Майданюк виповнилося 15 років. Коли нацисти окупували Кіровоград, вона разом із друзями розклеювала в місті листівки. Февраля 42-го года. У лютому 42-го року я вступила у підпільну організацію. Мій двоюрідний брат служив у морфлоті і перед самою війною демобілізувався. Повторно його не брали. Він залишився на окупованій території і організував групу підпільників, які діяли як могли. У нас були групи з кількох людей, це тому, якщо одного арештують, щоб він не виказав інших. Коли з'явилася інформація, що групу можуть схопити нацисти, школярку забрали в партизанський загін, який знаходився у селі Підлісне Олександрівського району. Там вона стала розвідницею. Ми прибули в партизанський отряд, нам дали. Ми прибули до партизанського загону, нам видали зброю. Я, наприклад, ходила селами до зв'язкових, уточнювала дані про комендантів сіл, кількість поліцаїв, хто староста, кого арештували. Ще на завдання ходили. Наприклад, пішли якось підпилювати дерев'яні стовпи телеграфні, тому що це був важливий зв'язок. Ще рубали електричні дроти та кабелі у районах Кіровоградської області. На цій світлині Марії Майданюк 17 років. Отряд діяв до... Загін діяв до 30 грудня 43-го року, а потім у 43-му році ми з'єдналися із частинами Червоної армії, і тоді Кіровоград звільнили. Всіх дієздатних, здорових партизанів, усіх автоматично зарахували у дійсну армію. Ми звільнили Кіровоград. Потім пішли в Бесарабію, Румунію, Угорщина, Югославію і уже зустріли перемогу в Австрії під Віднем. Усі 3 роки на війні Марія Майданюк була зв'язковою. Розповідає, як отримала першу нагороду – орден за бойові заслуги. Діло в тому, що її нету. Справа в тому, що її немає. Вона зламалась, і я не змогла її відновити. Вона перша у мене і найважливіша для мене. У 44-му році в жовтні мене зарахували до окремого батальйону зв'язку. І ось під час бою обірвався зв'язок. Ми тоді зі ще одним зв'язківцем пішли шукати це місце. А був сильний обстріл. Ми знайшли місце і з'єднали провід. І виконали завдання. День перемоги жінка зустріла в Австрії. Як цей день не пам'ятати? Коли повідомили про те, що закінчилася війна і підписаний акт про капітуляцію, ви знаєте, передати словами це неможливо. Усі кричали, обіймалися, усі стріляли з усіх видів зброї. Це така ейфорія була. Всі щасливі їхали додому. У цьому році Марія Майданюк вперше за усі роки не збирається на фортечні вали, де вшановуватимуть пам'ять загиблих під час війни. Каже, не дозволяє здоров'я. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини.